Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії Анатолій Гриценко, український політик і військовий діяч, восьмий міністр оборони України, який працював у 2005-2007 роках, і лідер політичної партії «Громадянська позиція». Анатолій Степанович, я вас вітаю. Вітаю вас і глядачів ОТВ. Сьогодні ви з візитом на Сумщині. Поговоримо про це також. А 24 серпня, от хочеться мені розпочати, з 27-ї річниці Незалежності. Був військовий парад, було нове привітання «Слава Україні», «Героям слава». А от на ваш погляд, чи дійсно ми незалежні, зважаючи на те, що відбувається в країні, і чи мають люди, найголовніше, чи мають українці оте почуття стабільності, захищеності, яке має їм давати держава? Ну, перше, я хочу привітати тих, хто нас дивиться, тому що для мене Сумщина – це, ну, друга батьківщина після Черкащини, де я народився і виріс, тому що це була лейтенантська юність. Тут я вперше в військовій частині, авіаційній частині в Ахтирці. І тут народилася перша моя дитина, старший син, зараз їх вже четверо. Тому приріс і до мальовничої природи, до цікавих людей, до краси цього краю. Тому так тримати й далі, завжди радий бути тут. Незалежність. Ну, я скажу так, в 91-му році ми трошки по-іншому бачили, правда? Так, наперед на 27 років. Не тільки бачили, потенціал мали. По всій країні ми відчували, що ми, ну, рванемо швидше, ніж інші. Ми втримаємо кращі перлини промисловості, на жаль, не втримали, і збудуємо нові. Ми збудуємо країну, ми так були переконані, в якій будуть за щастя вважати жити і ми, і наші діти. Ми не планували тоді, що мільйонами будуть виїздити, працювати, шукати просто якусь роботу в Польщу чи в Підмосков'я. Ми не думали, що буде агресія і захоплять наші території, і будуть гинути і отримати поранення десятки тисяч військових і цивільних. Ми точно не планували, щоб нами керував хтось, чи МВФ, чи Світовий банк. Диктували нам, яку реформу проводить, які податки встановлюють, який пенсійний вік чи тарифи на газ. Ніхто і близько. Ми вважали, що ми будемо дорослими і самі це будемо робити. Ніхто не повишав на нас голос. В 91-му, навпаки, всі дружно визнавали нашу незалежність. А зараз піднімають голос, критикують, наїжджає десь то поляки, то румуни, угорці, хто далі. Тому, знаєте, от як я своїм старшим дітям казав і зараз молодшим кажу, вважаєте, що дорослі? Добре, поводьтеся як дорослі. Тому незалежність справжня, от та, про яку мріяли і яку ми точно збудуємо, вона залежить від нас. Від нашої сили, нашої єдності, від нашої працездатності, від того, яку ми владу обираємо. Чи ту, яка багатіє, насаждає смотрящих, заробляє на крові і списує на когось, в даному випадку на Путіна, всі свої провали в судовій і інших системах. А Путін там не заважає, це точно. Чи ми оберемо владу, яка справді дасть те, що ви питаєте, відчуття надії, захищеності і для мами, і для дитини, і шансу реалізувати себе в своїй власній країні? Давайте погодимося, що ніхто ж не хоче просто так поїхати з домівки. Це коли дитина збирається з чемоданами і кудись їде. У мами ж рве серце, куди вона їде, хто її там чекає, там інша культура, інша мова, інша історія, як вона там буде. От. Тому треба збудувати цю незалежність, докладемо до цього зусиль. І тоді це свято стане найпершим святом у нас, я в це вірю. От, те, що ви щойно говорили, то відповідь, звичайно, є, що Україна в цій ситуації, вона є об'єктом міжнародної політики, погодьтесь зі мною, да? І ми вже статус таких заробітчан у всій Європі маємо, тому що скрізь працюють наші співвітчизники, але все-таки, на вашу думку, ви людина досвідчена і багато років у політиці, і багато років розумієте, що відбувається в державі. Як же ж все-таки підняти економіку, як створити середній клас, що робити, щоб дійсно ми працювали на свою країну, а не збагачували економіки інших країн? Я почав посміхатися в ході вашого питання, тому що в ньому одразу декілька, і це так на півтори години. Але я спробую стисло. Доведеться стисло. Розумію, чи вам хочеться одразу все, тому що дістало. І безнадьога, зневіра, страх і приниження, вони стимулюють пошук. Де ж? Як нам це зробити? Ну дивіться, те, що з нами не рахуються, те, що за нас вирішують, те, що ми не суб'єкт, тобто повноцінний, а об'єкт, яким розпоряджаються.
Я скажу так, в цьому вина не українського народу, не тих, хто нас слухає зараз, вина влади. Народ показав свою силу. І на рубежі 2014 року, я пам'ятаю, як готель «Україна» на площі Незалежності, він був забитий журналістами з усіх найвідоміших, які тільки є, канали і радіостанції. І я, оскільки вільно говорю англійською, вони просили мене давати інтерв'ю і для американської CNN, і для арабської Аль-Джазіра, і для японських каналів, для австралійських, для британської BBC, для Reuters, для France Press, для іспанських. І вони тоді бачили, так як і ми в країні, піднесення і надію, і шанс. Що зараз в цих виданнях? Чи згадують там Україну? Згадують позитивно тоді, коли хтось із наших олімпійців, чи паралімпійців, чи наших митців, чи наших вчених щось зробить таке, от коли піднімають український прапор. Коли говорять, значно краще, коли говорять про державу, про владу, що? Корупція, офшори, сліпі трасти, торгівля на крові і безнадюга. Да? Тому давайте розділимо відповідальність. Люди доносять краще про країну, влада, на превеликий жаль, тягне донизу. Це факт. Далі. Чому наші люди, які не можуть знайти себе в нашій країні, чому, коли вони там, вони класно працюють? Вони класні винахідники, класні лікарі, вони класні менеджери, вони класні спортсмени, вони класне все. Це означає, що там створюються умови, а тут це все душиться. Значить, і вихід зрозумілий – створити умови тут так, щоб могли наші люди соціальними ліфтами рухатися до гори. Шлях зрозумілий. Далі. Ви абсолютно праві. Економіка – це відповідь на всі питання. От зустрічався сьогодні з людьми і по всій країні до того. Пенсії турбують, тарифи, ціни на ліки, дитина війни, афганець, дружина атошника, лікар, вчитель, поліцейський, солдат. Всіх. Але люди всі розуміють, що можна вирішити питання. Лише тоді, коли є економічна основа, коли є гроші, коли є бюджет, коли є чим вирішувати. Можна включити друкарський станок, загняти інфляцію, знецінити гривню, так як це було на початку 90-х, коли кожен новий день ми боялися, що якщо ти не витратив ті купони карбованців, хто пам'ятає, то завтра вони вже будуть двічі дешевші. Це не той шлях. Тільки стійка, стабільна економіка. Що робити з економікою? Скажу коротко. Перше – не заважати бізнесу. Друге – стимулювати бізнес. Все просто. Не треба нічого нового. От розмовляю з підприємцями, які беруть сміливість в нинішніх тяжких умовах створити 10, 50, 100 робочих місць. Він каже, не заважайте мені. Я готовий платити польську зарплату зараз, щоб наші не їхали. Але не обирайте мене в судах, тоді ці гроші підуть на зарплату. Не обирайте мене на митниці. Не лізьте на мене маски-шоу, прийшов дай. Ну, до речі, маски-шоу стоп, це виявилось дійсно маски-шоу, тому що зараз наїзди на бізнес дуже серйозні, ви так знаєте. От, коли держава припинить, гнобить бізнес, обдирати його на кожному кроці, від реєстрації аж геть усюди, уже гроші підуть далі. Якщо держава буде стимулювати бізнес, держава сама робочих місць не створює, вона тільки створює їх в бюджетній сфері, але у держави є можливості стимулювати. Наприклад, у вас є класна ідея розгорнути виробництво. У вас немає стартового капіталу. Оцінили, ідея класна. Будуть робочі місця, буде класна продукція, люди будуть дякувати. Ви берете кредит, і для цього треба, щоб банки давали кредити на таких умовах, щоб ви могли розрахуватися. А держава, коли вона зацікавлена в вашому бізнесі, в ваших робочих місцях, вона може взяти і при мені візьме на себе відсотки за кредит. Ви будете сплачувати тільки само тіло кредиту, а відсотки візьме на себе бюджет. Тому що розумний керівник, прем'єр, міністр розуміє, що якщо дати вам можливість створити робочі місця, підтримати вас, то піде продукція, підуть люди, піде зарплата, підуть податки, і ви 15 разів перекриєте те, що вам дали для старту. Для цього треба мозги просто і працювати. Але для цього ті, хто при владі, не повинні приходити до вас і сказати, в тебе класний бізнес, а віддай мені половину, перепиши на мою родину, на родину губернатора, мера, президента, ще когось. Оце ключове. Я зараз вас в ефірі обіцяю публічно, ніхто від мене не прийде і не скаже, до будь-кого на Сумщині, Черкащині, Харківщині, Полтавщині, по всій країні не скаже, віддай на родину Гриценка бізнес або його кусок. Як приходять зараз від чинної команди, як приходили від
Янукович, Саша стоматолог, ходив, виривав зуби всього бізнесу по всій країні, як було раніше. Отакого не буде. І тоді люди просто зрозуміють, що економіка – це основа для всього. І коли буде робоче місце, то ніхто не поїде кудись, якщо на ньому, на цьому робочому місці платять не мінімальну зарплату, 3773 гривні, на які не проживе і не утворить нову родину, не купить житло і не може виростити дітей нова молода сім'я. А коли це буде гідний рівень зарплати? Це не казка, повірте, що поляки розумніють нас? Що в них більше ресурсів природних? Ну, ні, в них організація абсолютно інша. Стоп, яка казка? Подивіться. Зараз люди потерпають всі від того, що нема суду. Ніхто не може захистити своє право. І щойно перед тим, як прийшов до вас в студії, підходить до мене з документами і кажуть, я постукався в поліцію, в прокуратуру, в СБУ, в суди. Всюди футболять, людина беззахисна. А нормальний суд, він є в Литві, в Словенії, в Чехії, в Болгарії. Ми що, не можемо це зробити? А може не хоче хтось? А може хтось хоче заробляти на судових рішеннях? А може треба голову відірвати тим суддям, які заробляють на судових рішеннях, і тим президентам, які це роблять? От давайте ставити питання вже чесно, тому що ну скільки можна? Ми можемо скільки завгодно, ще 27 років прожити. Далі ще 10 мільйонів від нас поїдуть. Я думаю, і у нас немає стільки часу. От я про те. Ось чому важливі президентські вибори наступні. Важливо, що прийшла влада, в якої нема мотивації стати найбагатшою, яка просто буде робити чесну справу, яка буде звітувати, менше ляпати язиком, більше показувати результати. І тоді відчується все з перших кадрових призначень, з перших рішень. Відчують і повірять і пенсіонер, і вчитель, і лікар, і хворий, і здоровий – всі. Оце треба змінити. І тут це не може змінити ні АТВ, це не може зробити громадянська позиція, чи я, чи хтось інший. Це треба нам усім разом, тому що це вибори. Це в Африці можна піти начальнику генштабу, відстранив президента і сказав, я буду правити. Ми ж в Європі. До речі, про президентські... Ми живемо в Європі. До речі, про президентські вибори, власне, люди самі винні, що обирають таку владу, яка нівелює взагалі їхні сподівання і нівелює цілу країну. А наскільки достовірна та інформація, що сьогодні вже ну, ніби готове подання до Конституційного суду з метою від президента країни, з метою відстрочити проведення виборів, щоб провести їх не в березні 2019 року, а у червні 2019-го? Тобто, чи дійсно є такий документ, яка може бути мета такого кроку і відстрочення? Знаєте, є такий анекдот. От американцю, французу і українцю сказали, от вивели в поле, от бери скільки хочеш собі землі, от скільки тобі треба. Значить, американець пройшов день, оце каже, буде мені на кукурузу, день, оце каже, мені буде на пшеницю, день, оце ще на тютюн. Сигари любить, кажуть, добре. Значить, француз пройшов два дні, оце каже, тут будуть вівці, оце буде тут сир. Ще два дні, отут це для пасовиська для корів, щоб було молоко, і ще два дні оце виноградники. Українець зірвався, біг день, два-три, вже падає без сили, знімає шапку і кидає так от вперед. А оце ще на огірки, да. Я до чого? У президента був шанс зробити те, що він обіцяв. Я не схильний докоряти тим людям, які його підтримали в 2014 році. Я знаю, що це зробили дехто навіть із наших партійців. Вони справді щиро абсолютно хотіли, щоб був мир через два тижні, як він обіцяв. Щоб АТО завершилось через кілька годин, як він обіцяв. Щоб гривня була стабільною, долар, як він обіцяв, коштував 10 гривень. Людей обманули. Не треба їх докоряти. Я думаю, що вони зробили вже для себе висновки. І більше олігархату ні у владі, ні навколо влади не буде. Це дуже важливо. От. І тому, а я це відчуваю. Ви знаєте, от їжу країною постійно всі ці роки, я бачу очі. Я сам викладач, зараз викладаю в Києво-Могилянській академії, кандидат наук, я поставив там курс, з молоддю спілкуюся. І тому, коли спілкуюся з кимось, я дивлюся в очі. Розуміють чи не розуміють, підтримують, не підтримують, я це бачу. От бачу все більше і більше людей, які вже для себе зробили висновки. Вони вже не хочуть, щоб їх дурили. Їм тяжко. Вони десь в страху, вони в стресі з самого ранку, бо як тільки включають телевізор, або в кого є комп'ютер, вони бачать, там підірвали гранатою, там стрільба, там убили, там хтось посіяв, прийшли інші забирати урожай, там щось затопило,
там зник, там розстріляли. Людина не живе в спокої. Я хочу, щоб люди жили в спокої. І тому люди шукають острівця впевненості, надії. Вони хочуть, щоб те, що сказали, те було зроблено. Вони розуміли, що якщо цю проблему невеличку вирішили, то й більшу вирішать. І тоді вони сприймають як серйозні мої слова, коли я говорю. І на прес-конференції сьогодні сказав, немає, повірте, жодної проблеми, яку ми з вами не можемо вирішити. Жодної. Немає. Є просто проблеми, які вирішуються отак за одну хвилину. Є проблеми, для вирішення яких треба 3 дні, 3 місяці, 3 роки, 5 років. Але їх всі можна вирішити. Це питання, щоб були мозги, щоб була тверда позиція, щоб працювали на виконання цих завдань, контролювали і показали результат. Нашому народу по плечу набагато складніші проблеми, ніж ми бачимо зараз. Давайте подивимося, що на Сумщині збудовано із промислових крупних об'єктів. І коли воно, і ким було збудовано. Багато збудовано за останні 27 років. Скоріше порізали, понищили. Але це ж будували люди, які пройшли ту війну, де загинули мільйони, і кожну родину, і мою так само опалила та війна, коли було розбомблено все, не було електрики, не було шкіл, університетів, все було, в землянках жили, не було чого їсти ще 47-48. В цей час збудували все це, тому що бачили мету, не бачили такого, уявити, щоб президент Верховного командувач поїхав відпочивати і за тиждень витратив 500 тисяч доларів. Перемножте зараз на 27-28 уже курс. Це по 1,5 мільйона в день. А є дружина загиблого, а є бабуся, така як моя мама. А є 40% пенсіонерів, які отримують нижче 2000 гривень. А тут за один день, вони на місяць отримують, на ліки не вистачає, тут за один день по 1,5 мільйона. Більше того, поїхати десь за 1000 кілометрів на Мальдіви під чужим ім'ям, без охорони, кинути солдата, які гинуть на фронті. От це питання моралі або аморальності. От люди це вже починають відчувати. І я впевнений, що є справді шанс пройти до влади команді, яка несе світло, правду, надію, чесну роботу і зробити просто цю справу. Не просто, буду чинити опір, уже зараз чинять опір, шалений опір. Але нічого, ми прийдемо цей шлях. От, до речі, ви зачепили тему війни. От зараз пройшли дні, коли оцей Іловайський котел відбувся. І сьогодні, власне, АТО, а тепер операція Об'єднаних сил, вона вже триває більше, ніж тривала Велика Вітчизняна, якщо на нашій території. Да? І сьогодні питання війни і миру, воно надзвичайно актуальне для України, і воно надзвичайно актуальне також для політиків. І от на ваш погляд, ви людина військова, і чи це мир будь-якою ціною ми маємо, чи все-таки мають бути якісь інші механізми, як нам відновити свою державність і звільнити територію від окупантів. Тому що зараз звучать різні думки, вплоть до того, що капітуляція. Але це взагалі була б ганьба. І ще таке важливе питання, як залежатиме громадянський мир в Україні від того рішення, яке буде прийнято от по Донбасу, по сходу України? Те, що люди хочуть жити в спокої, в безпеці, не в перемир'ї, яке кілька днів, а потім знову. А щоб це був довготривалий, стійкий мир. Це правда. Те, що для розвитку економіки, ви про неї говорили, як ключ до вирішення всіх завдань, треба, щоб була стабільність, тоді прийдуть інвестиції, тоді будуть технології, тоді буде розвиватися виробництво. Це правда. Те, що не тільки українці, особливо ті, кому приходять похоронки і рве серце, а й ширше у світі, давно вже стурбований всім цим, це так само правда. Чи можливий мир? Можливий. Чи будуть повернуті окуповані території? Будуть. Я беру участь в переговорних процесах, не будучи при владі. Я бачу, що це відбудеться. Росії не потрібен той окупований Донбас. Це вже ясно. І люди з їхніми проблемами не потрібні. Питання тільки ви праві. Коли це буде, на яких умовах? І чи можна буде примирити? От мене найбільше зараз турбує, я скажу, психологічний аспект цього питання.
Я спілкуюся з людьми, бачу різні полярні точки зору. Дехто каже, треба збудувати такий, знаєте, бетонний якийсь паркан, і от нехай воно собі там уже буде. Дехто каже, треба піти і захопити його силою, провести воєнну операцію. Дехто каже, всі, хто пішли на співпрацю, там їх треба всіх посадити. Інший каже, треба всіх їх простити. От розумієте? Але більшість не вірять, що можна воз'єднати на психологічному рівні. Я хочу заспокоїти. Ну, по-перше, всі війни закінчуються. Ви згадували Другу світову, Велику Вітчизняну. Тоді була страшна трагедія, страшна кров. Вже помирилися. І не сьогодні, а досить давно. І вже з німцями спілкуємося, з японцями спілкуємося, і з румунами, з якими воювали. Правда? Факт. Далі. От «Дзеркало тижня Україна» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології в січні місяці оприлюднили дуже важливі, дуже цікаві результати опитування. Хто не бачив, раджу подивитися. Вони опитали більше тисячі рідних тих, хто загинув от зараз на фронті. У кого могилка і біль. І вони питали цих матерів, дружин, старших дітей про причини війни, чи можливий мир. І задавали такі, знаєте, як на мене, дуже такі болючі питання. А чи могли б ви зрозуміти настрої тих батьків по той бік фронту, діти яких так само загинули, які теж страждають? І чи можливо, щоб ви подали їм руку, потиснули співчуттям за певних обставин? І чи могли б ви колись з ними примиритися? От з тими, чиї діти загинули з протилежного боку. Я був приємно здивований. От люди в болі, в горі, в сльозах, вони набагато більш людяніші і готові і зрозуміти той біль, і навіть потиснуть руку, ніж ті, хто не мав жодного відношення ні до АТО, ні взагалі, можливо, десь живе зараз в Польщі, чи Підмосков'ї, чи відкупається від військомату. Тобто, ось що важливо відчути на таких переломних етапах, коли є окуповані території, коли злидні, коли зневіра, от в нас з вами, в кожному, в мені, в вас, в усіх, борються дві, ну скажімо так, істоти. От тварина, звіряче і людське. От є такий автор, хто не читав книгу Харарі, «Сапіенс», «Коротка історія людства». Він написав, що за тисячоліття ми з вами не змінилися, природа людини не змінилася. Аналогічні почуття, аналогічні мотиви, все. І в нас, як тоді історично було, от є звір. І от на складних етапах що проявиться? Звіряче, мародерство, гвалтування, вбивство, ненависть, все решта? Чи людяне, гідність, потиснуть руку, простить, підтримать? От я хотів би, щоб на цьому етапі у нас з вами було більше людяного, щоб ми відкинули от те, що нас збурює, веде до ненависті, тоді ми вирішимо все. Коли я бачу, як шановано в моєму розумінні людину, професіонала, доктора, який лікує дітей, Євгена Комаровського, просто поплюжать і нищать тільки через те, що він сказав, що я готов, що він заявив про свою громадянську позицію Путіну на рибалку, і я становлю війну. Угу. Я вже з ним спілкувався. Я сказав, не зупинити, на жаль. Не вистачить рибалки, сеансу для того, щоб зупинити війну. Це набагато складніше, і тут багато сторін за день. Але він виступав в ефірі хвилин 50 на День медика. Два місяці тому він говорив про маму, про її життя, про дитину, як зберегти життя, про реанімацію, які не те, що кондиціонера, нема нормального обладнання ніякого. Він говорив про владу, яка краде. Він говорив про те, що вибори, як нечесні, як зробити чесне. Багато підіймав проблем, добрий десяток. Ніхто, ні президент, ні прем'єр, ні міністр, ніхто його не слухає. Всі його поплюжать тільки за те, що він сказав отак трохи легковажно. Я його запросив на рибалку або приїду до нього, і ми з ним знайдемо порозуміння. Не можна так ламати професіоналів, у нас не так їх багато залишилось. Тому от те звіряче, що проявляється, а я почув іншу думку, я його знищу. От давайте це звіряче відкинемо, давайте поважати різні думки. Тоді в нас буде сила. Тоді всі питання, які ви поставили чи не поставили, що ми їх всі вирішимо. Коли ми не будемо ділити одне одного. От я зараз не питаю і ніколи не спитаю глядачів АТВ, так само, як і вас.
Ваша мама співала вам колискову українську на русском язикі, на вірменському, на ідішин. Ви для мене громадянин людина. Ви ходите до церкви чи не ходите? До того чи інше, я вас не спитаю. Ви розлучені, одружені, ви так живете чи не так, це ваше життя. Це ви ті книжки читаєте чи ті книжки, ту музику, ті фільми чи ті фільми. Якщо ви живете по закону, якщо ви докладаєте зусиль, щоб наша країна була сильною, якщо підприємець, якщо ви сплачуєте податки тут, а не ховаєте десь, як це робить там Порошенко і інші, значить тоді президент буде гарантувати захист ваших прав, свобод і власності, незалежно ні від чого, де б ви не жили, якою б стежиною ви не йшли, які б слова ви не говорили, якщо ви при тому не порушуєте права інших, не ображаєте. Оце треба зрозуміти. Бо в нас іде, якщо ми різні, ага, тоді ми проведемо лінію, ми будемо різні, а тут і сидіти. Стоп. Ми батьки. Ті, хто дивляться, є діти. У мене четверо, повторюю. Дві доньки, два сина. Вони всі різні. Анатолій, ми їх всіх любимо. От так повинна держава полюбити своїх громадян, усі. Дати їм стійке, стабільне майбутнє. Зробити все, що від тебе залежить. І люди, повірте, ми ж не звірі. Вони відгукнуться і зроблять це. І вирішать всі питання, повторюю, які ви поставили чи не поставили. Ну, поки що ми з вами обговорюємо глибокі системні проблеми, да, загалом у багатьох галузях держави. А зараз я хочу все-таки перейти до більше трошки до політики, бо залишається дуже мало часу. От рейтинги. Ми завжди, ну, на мій погляд, це річ досить умовна і до виборів ще досить далеко, але все-таки ну, от у вас дуже міцна така позиція у цих рейтингах. Ви балотувалися на посаду президента в 2014-му, у 2010-му, в 2014-му році, і, очевидно, підете і на ці вибори. Ми знаємо, яка Україна зараз, а якою Україна має стане з президентом Анатолієм Гриценком? І також зразу друге запитання про те, наскільки надійна, чесна і віддана команда політичної партії «Громадянська позиція» разом поряд з вами. Чи маємо ми шанс перемогти? Маємо. Чи переможемо? Переможемо. Разом з вами. Одна людина чи команда може зробити багато. Тільки спираючись на людей, на мільйони, можна зробити великі справи. Ми їх зробимо. Чим відрізнятиметься Україна при президентові Гриценка від нинішньої? Не буде фальші, не буде обману. Згори не буде негативних сигналів, які просто кожного будоражать. Я не ховав свого сина від АТО, як Порошенка, і не буду ховати. Я не прикривав усіляких Розенблатів, Пашинських і інших, і ніколи прикривати не буду. Ті, хто порушив закон, піде під суд. Вор должен сидіти в тюрмі. Одразу, а не потім. Я не маю бізнесу і не хочу його мати. Я хочу зробити державну справу. І тому в команду будуть підбиратися ті люди, які будуть працювати саме так. По-іншому не будуть ніяк. Надійна чи не надійна команда? Ми розуміємо, що права на помилку немає. Люди чули багато обіцянок. Вони зневірені. Вони вже скептично ставляться до будь-чого. Вони будуть вірити тільки результатам. Покажіть. Ми розуміємо, що багато чого треба буде зробити, це буде тяжко, не просто, тому що олігархат стоїть, в олігархату гроші, в олігархату свої армії, зброя, кримінал. Доведеться десь бити по рукам. А як інакше? Треба буде провести лінію відповідальності і кого посадить. Без цього лінія відповідальності не буде проведена. А далі, будь ласка, всі живуть чисто аркушу, нормально, чесно, спокійно. Це буде. Ніхто не завадить цього зробити, тому що інакше країна втратить перспективу. Я хочу, щоб люди жили в нашій країні, щоб вони могли себе реалізувати. Тому буде не по-новому, буде по-чесному, по-справедливому, по-відповідальному. Отакою буде країна. Наостанок, про трохи таке, знаєте, людське і душевне. От я дуже добре знаю, що ви рибалка такий завзятий і запрошуєте вже доктора Комаровського на рибалку. А ще, які у вас захоплення, які хобі, які книжки читаєте? Ви знаєте, книжки читаю поїдом. Ще коли жив в шахтарському містечку, малим, поряд був клуб «Шахти 4 БІС». Я тоді десь з другого класу, формуляр був самий товстим. Я просто дитячі книжки їв по 3, по 4 за день. Сам товстий навіть серед дорослих. Зараз, не збавляючись, можете приїхати подивитися в мене на квартирі. І в мене і в дружини такі купи книжок лежать біля ліжка на тумбочках. Останнє, що читаю, це «Чорні хмари». Це книга про
великий вузол проблем на Близькому Сході, пов'язаний з тероризмом, а це насправді не так далеко, як воно може впливати чи не впливати на нашу торгівлю, на все, тобто мені це цікаво. Інколи читаю поїдом детективи для того, щоб просто виключитися від всього дурдома і забути. Читаю класику. Що люблю? Грати в шахи, рибалити, сісти за кермо, просто поїхати з дружиною, навіть помовчати. Ми кохаємо одне одного, тому і мовчання само по собі цікаве. Полюбуватися природою, подивитися, як донька написала акварель або картину олією, подякувати. Мамі позвонить, я жалкую, що вже немає тата, і тому і мама вже 81 рік, не просто, тому дай Боже їй здоров'я. Я хотів би, щоб у всіх ми, діти, доки в нас ще є батьки або хоч один із них, тому шануйте, не жалкуйте часу. Буде дуже сумно, коли вже не буде кому позвонити. І батьки, це для дітей, кажу, це не функція, це люди. От давайте одне одного підтримувати, бачити одне одному справді людей, які хочуть добра. Тоді у нас все вийде. В історії є люди, які зробили для своїх країн дуже багато. От для вас хто особисто, приклад в політиці? Глава держави чи політик просто? Генерал де Голь, Маргарет Тетчер, Теодор Рузвельт, Ататюрк, лідер Сінгапуру Лі Куан Ю, Аденауер. От такого класу люди, тобто які не дивилися на рейтинги, які приймали рішення, які були потрібні країні і світу, навіть після того втрачаючи владу, навіть при тому, що декого з них не оцінили в той час, як вони були на посаді, але потім згадують добрим словом. От я вважав, що такі люди повинні зараз бути в керівництві і нашою, і іншими державами. Оце важливо. Бажаю вам бути в одному ряду з цими політиками. Дякую вам за розмову. Спасибі вам. Всього найкращого вам. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому ефірі працював Анатолій Гриценко, лідер політичної партії «Громадянська позиція». На все добре, залишайтесь з телеканалом АТВ.